Нарешті спав хамут. Скінчилася мука. Дав розвід учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чи майдан, із одежі дещо. Все, гудбай, моя мадам, будь здорова, теща. Я, звичайно, не святий, пив би вас получки, та вони ж то грім їх бий. Ох, скажу ж вам штучки. Раз із другом під ларьком випили по 300, чемно втерлись рукавом і додому ж їсти. Ще з порогу проковтнув молоду родиску, борщ дали поров одну, потім другу миску. Втретій раптом розібравсь, ніби мало солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би тещій жінці чій мовчки все прибрати. Та вони у крик мерщі, вигнав їх із хати. Правда, дуже й не штовхав, я ж культурний врешті. А сірко на мене гев, став на захист тещі. Шкіри зуби, мов босяк, грррррр, ах ти ж твоя безбожна. Раз я тут тобі приймак, то вже й гавкать можна. Я вгамую твій порив, підлу твою душу. За ланцюг сірка схопив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би тещій жоні зняв сірка із гілки. Не були б тоді мені тяжкими похмілками. Мучився 15 суток дали. Мучився 15 діб. Ох, було жипатка. Їв кандьори, чорний хліб, не нюхав цигарки. Там один із верхніх нар мав 3 передачі. А мені хоч би сухар принесли ледачі. За пострижений свій чуб, за усі невзгоди. Ох, рішив я і навчити їх любити свободами. Повернувся звідтіля, стрижений, худючий. Жінка зуби вискаля, теща зерня лущить. На дивані вдвох сидять, неприступні, горді. Ага, вернусь з поправки, зять. Як там на курорті? Я кажу їм повсякчас смішки-пересмішки. А у погрібі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл, я бачив сам, та що з огірками. В хаті знявся шум і гам, сплескують руками. А потім у погрібник милькнули спідниці. Я ж слідком за ними скік. Ха-ха, попали скійці. Час проспати наступив іменем закону. Тут сидіть 15 діб і ляду хляб з розгону. На замочу. Їм би вийти сидіти в срок, в погрібі ж не пусто. Є морквина, бурячок, квашена капуста. Та і я ж не мертвий пень, в серце грудях маю. Передачу через день на шнурку спускаю. 200 хліба їм на двох, голова тарані через одушину. А вони все, ой, та ох, в ляду тарабанять. Аж трясеться погрібник. А чого признаться? Я ж сидів, не зводив крик. Чесно, всі 15. А вони 4 дні там були. На 5-й довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію встиг викликати з району. Я досиджував за них іменем закону. Не у погрібі, а там, де кандьор і нари. Ну то все, кидець судам, досить лайки, чвари. Прощавай, невдалий шлюб, тещині молитви. Хату їхню не спалю, хоч і міг спалити. Прощавай, сірко, і ти, і своїм завзяттям. Хай попробую знайти ще такого зятя. Клас.